Україна готова розвивати нові форми партнерства із Сполученими Штатами Америки у сфері безпеки. Саме з такої заяви Володимира Зеленського почався його спільний брифінг з держсекретарем США. Зеленський висловив подяку офіційному представнику Штатів за їх підтримку в реформуванні Збройних сил України. Він наголосив, США надали Україні суттєву підтримку. Окрім грошей, це постачання зброї, техніки та проведення військових навчань для українських підрозділів. Україна готова розвивати нові форми партнерства зі Сполученими Штатами Америки у сфері безпеки. Це підтверджує перший в історії контракт на пряму закупівлю протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Мова велась і про посилення ВМС України завдяки катерам класу «Айленд» та зміцнення протиповітряної оборони України, де ми готові розглядати опції закупівлі необхідних озброєнь. Володимир Зеленський наголосив на тому, що Україна активно співпрацює зі Штатами і в оборонній промисловості. Зокрема, він додав, впевнений в тому, що в майбутньому це буде імпульсом для кооперації з топовими оборонними компаніями США. В ході бесіди сторін Зеленський подякував за ефективну та дієву санкційну політику Америки, яка, зі слів президента, допомагає нам протистояти існуючим викликам, зокрема в енергетичній безпеці та питаннях Північного потоку-2. Щодо стратегічних планів партнерства між сторонами, президент наголосив, впевнений в тому, що 2020 рік стане роком, в якому відчутно збільшиться інвестиційна співпраця між Україною та США. Ми зацікавлені разом з американською стороною посилити розвиток залізничної галузі України. Міністерство інфраструктури та «Укрзалізниця» вже ведуть переговори про закупівлю нової партії локомотивів американського виробництва. Також розраховуємо, що Сполучені Штати Америки зможуть усунути торгівельні обмеження, такі як захисні мита на імпорт сталі у розмірі 25%. Це чутливе питання для нашого металургійного експорту. Також ми сподіваємось на скасування цього мита для України. Зеленський також зазначив, що Україна запросить великий американський бізнес взяти участь у проєктах будівництва українських доріг, мостів та у видобутку українського природного газу та нафти. Підсумовуючи свою промову, процитував колишнього американського президента Рузвельта. Він сказав, єдиною перешкодою до втілення наших планів на завтра можуть бути наші сумніви сьогодні. Державі Україна сьогодні немає жодних сумнівів щодо стратегічного партнерства із Сполученими Штатами Америки. А тому ми впевнені в успішній реалізації усіх наших спільних планів. В свою чергу державний секретар США Майк Помпео позитивно висловився щодо співпраці України з Міжнародним валютним фондом та наголосив, що США продовжує підтримувати Україну в цілому, зокрема і зі вступом в НАТО та Європейський Союз. Сьогодні я хочу сказати, що в нас є чіткий посил. США бачить Україну як країну, яка бореться за свободу, демократію та благополуччя. Ми продовжуємо підтримувати Україну, підтримуємо сильні антикорупційні зусилля. Зараз США працює над тим, щоб Україна розбудувала верховенство права, інвестиційний клімат, реформувала оборонний сектор та енергонезалежність. І ми будемо продовжувати це робити. На сам кінець Майк Помпео нагадав, Штати випустили Кримську декларацію та запевнив, що США ніколи не визнає Крим російським, і вони продовжуватимуть надавати Україні військову допомогу. Юлія Хаврель, Ольга Соломаха, Орест Пона, спеціально для телеканалу «Центральний».